повторний знімок. Яскраві очі, натхненні, жовта сукня і з мікрофоном. Ну, справжня артистка. Анечка, в тебе сестричка, і ти завжди ж зустрічала Миколая, роздивляючись ті подарунки. Ну що, ви не сварилися, кому краще дісталося, кому гірше? Ні, ми не сварилися, і батьки, звичайно, не ображали нас. Але я пам'ятаю таку історію, що я дуже здивувалась, коли моїй найліпшій подрузі Миколай приніс музикальний центр. І що? Подушку. І я дивувалась, як він туди помістився, власне. Власне. Да. А підглядала, що там подарував Миколай татові і мамі? Так, ну але вони дорослі, і як заведено, дітям тільки клали під подушки подарунки, а вони залишались без подарунків. Мене це засмучувало, тому що я вважала, що Миколай має всім принести радість. Адже в кожного дорослого в душі повинен жити маленький хлопчик чи маленька дівчинка, бо саме це поєднує в нашому святкуванні сьогодні мрію, дитячу мрію і дорослу реальність. Для вас співає Анна Сингаївська. Щоб у радості надії ми жили.